Добрий ранок, шановні брати та сестри. Давайте розглянемо разом слово, яке записано в Євангелії від Івана, 13 розділ, 1 вірш. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти із цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Те, що Ісус у своєму служінні був мотивований любов'ю, здавалося б, доводити не потрібно. Зцілення хворих, звільнення одержимих, воскресіння мертвих, очищення прокажених, десятки тисяч нагодованих. Взяв на хрест страждання, муки, щоб понести гріхи, прокляття і навіть бідність народу. І все ж перед святом Великодня Ісус, знаючи, що настав Його час перейти від світу цього до Отця, Він явив діло, що полюбив своїх, хто у світі. Написано, устав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Що таке миття ніг порівняно зі смертю на хресті? Однак ж цей маленький фрагмент із життя Спасителя демонструє Його велику любов не тільки до тих, хто залишився Йому вірним, а й до Іуди Іскаріота, який уже вирішив Його продати за 30 серебряників. Пам'ятаємо, що справжня любов проявляється не тільки у великих жертвах, а й у найпростіших діях. Давайте слідувати прикладу Христа і виявляти любов у малих і великих ділах, навіть коли це нелегко. Амінь.